коронавірус продовжує поширюватися одеським регіоном. Так, минулої доби медики зафіксували 3587 випадків інфікування. Відомо, що 48% ліжкового фонду міста зайняті пацієнтами з підтвердженим діагнозом. 8 лютого побороти недугу не змогли 3 пацієнта. Одужали 242 жителі Одеської області. Щодо вакцинації, минулої доби перше щеплення отримала 1258 людей. Зелений сертифікат з'явився ще в 1888 жителів регіону, а ось бустерну дозу препарату отримала ще 1282 людини.